Бюстгальтер польского виробника Кріс Лайн, модель Сі. Бюстгальтер м'яка чашка. Це модель, де чашка розподілена на три рівномірні частини з боковою корекцією. Чашка глибока, повномірна, дуже гарний повномірний об'єм. Пояс він із двох тканин, тому буде добре триматися, не розтягуватися. В великих розмірах 4 ряда крючків, в середніх 2 і 3 ряда гачків. Дивіться, дуже гарна на біжовій основі вишивка, вона є золотою такою ниткою люрекс, і також ця прикраса сама є у поясі. Гарна мережа зверху, глибока і зручна чашка, чим більше об'єм, тим ширше бретелі, вони добре тримають великі груди, не розтягуються. Два шару мережева він підтримує, піднімає і збирає добре великі розміри. Бокова корекція, і це одна із найулюбленіших форм, де частина розподілена на три частини чашки. Зараз відеоогляду, це розмір 100G. Бачите, великі розміри і дуже гарно виглядають вони в такій білизні. В інтернет-магазині «Білизна In.ua» ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до J і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.